в ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» найближчі 20 хвилин. На Дніпропетровщині нових випадків коронавірусної інфекції не знайшли. Франція та Америка. Журналісти «Відкритого» дізнавалися, як в цих країнах проходить карантин. У Дніпрі від сьогодні розпочали санітарну обробку під'їздів багатоповерхівок. Будиночок для котів вже третій рік працює у Дніпрі. Кошти на його будівництво волонтери зібрали в соцмережах. Про це та інше більш детально. В Україні зафіксували вже 97 випадків коронавірусної інфекції. Сьогодні недугу виявили ще в 13 українців. На Дніпропетровщині нових випадків хвороби не знайшли. На сьогодні в нашій області офіційно зареєстровано 2 випадки коронавірусу. Ці люди знаходяться у 21-й інфекційній лікарні під наглядом медиків. Їхній стан стабільний. Ще 6 пацієнтів з підозрою на недугу очікують на результати обстеження. Продовжується медичний супровід людей, які повернулися з різних куточків світу. Станом на зараз це 63 людини. Список їх щойно оновився за вихідні і минулу добу. Хтось із них закінчив вже своє спостереження і зовсім немає проблем зі здоров'ям. Хтось приєднався, бо прибув нещодавно. 8 тисяч експрес-тестів на коронавірус отримала Дніпропетровщина, а також тести, які визначають новий штам вірусу методом полімеразної ланцюгової реакції та засоби індивідуального захисту для медиків – маски і респіратори. Представники влади кажуть, першочергові потреби області покриті. Незабаром будуть додаткові поставки. Отримані засоби поставлять до госпітальних баз та служб екстреної меддопомоги регіону. Експрес-тести ми розподілимо в обласну екстрену швидку допомогу, щоб медичні бригади могли оперативно на місці визначати, чи є підозра на коронавірус і встановлювати діагноз. А ці довгі ПЦР чи ПНР-тести ми віддамо до нашої обласної лабораторії, де вже ми з 100% ймовірністю будемо визначати, чи є підозра, чи людина здорова. І це відбувається на щоденній основі. 21-ша лікарня отримала першу партію необхідного медичного обладнання на майже 3 мільйона гривень. Для медзакладу, що визначений госпітальною базою для лікування коронавірусу у Дніпрі, придбали 2 двоканальні електрокардіографи та пульсоксиметри для вимірювання рівню кисню у крові дітей. Незабаром медикам передадуть 35 апаратів для штучної вентиляції легень, 30 кисневих концентраторів та інше необхідне обладнання для надання допомоги інфікованим. Мы получили большую партию медикаментов, которые нужны будут для лечения больных с коронавирусной инфекцией. Также у нас есть достаточное количество средств индивидуальной защиты и средства для проведения дезинфекции. Средств для проведения дезинфекции у нас более чем на 3 месяца и средства индивидуальной защиты для работы в течение 1 месяца. В настоящий момент мы также получили еще расходники для того, чтобы аппараты искусственной вентиляции легких могли бесперебойно работать. 38 поширювачів фейків про коронавірус виявила спецслужба України. Спіймали інтернет-агітатора і у Дніпрі. Він за завданням російської сторони публікував у соцмережах неправдиву інформацію про поширення недуги в Україні. Для нагнітання паніки у суспільстві дніпрянин мав робити фото та відео з порожніми полицями в магазинах, черг до аптек, фіксувати роботу спецтехніки та правоохоронців. У подальшому замовники планували використовувати матеріали для підготовки фейкових новин. Під час обшуку правоохоронці вилучили фігуранта, комп'ютерну техніку та телефони, які підтверджують його протиправну діяльність. Дезінфекція під'їздів. У Дніпрі стартувала санітарна обробка багатоповерхівок. Розпочали з будинків на житлових масивах «Червоний камінь», «Покровський» та «Тополя». До кінця тижня планують дістатися з дезінфекцією до центральної частини міста. За процесом спостерігала і наша Кристина Малікова. Пані Ольга мешкає на вулиці Юрія Кондратюка майже півстоліття. Каже, раніше почувалася спокійніше. Зараз же, коли світом шириться то одна, то інша недуга, вона іноді побоюється зайвий раз вийти на вулицю. Тому дезінфекцію у під'їзді схвалює. Щоб безпечно було. Молодці, дякую велике.
Артур теж за санітарну обробку житлових будинків. Говорить, мешканців багато, тож коли є небезпека підхопити хворобу, зайві протиепідемічні заходи не завадять. Мало ли дехто, хто тут дотронувся і так далі, то береже наш Бог, береже. Якщо такого не робити, то наш, самі знаєте, будуть розпространятися. Пан Олег – дезінфектор. Розповідає, сьогодні мають зробити санітарну обробку під'їздів на 3 житлових масивах – Червоний камінь, Покровський та Тополя. 6 під'їздів в течение часу дезінфіцировали раствором для дезінфекції хірургічних операційних. Представники влади запевняють, дезінфікуючи розчин вбиває бактерії та віруси, але безпечний для будівель та містян. Этими же приборами будуть обрабатываться і общественный транспорт, і міста масового скоплення людей. Також, вопреки всім слухам, хочу сказати, що ніхто ні в які квартири не заходить, і в планах обробки квартир на сьогоднішній день у нас нет. На сьогодні місто має в своєму арсеналі півсотні пристроїв для дезінфекції. Найближчим часом очікують поставку ще 160 установок. До кінця тижня в міському департаменті благоустрою планують дістатися до обробки центральної частини міста. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Маршрути припиняють роботу. Кількість транспортних засобів на лініях зменшується, а інтервал руху збільшується. Такі наслідки карантину, кажуть у департаменті транспорту міськради. Як буде далі, прогнозувати не беруться. Але наразі вже припинили роботу 4 автобусні маршрути. Щодня у Дніпрі зменшується кількість маршрутів пасажирського транспорту. На сьогодні припинили свою роботу вже 4 автобусні маршрути – 116, 57, 66 і 158. Вони з'єднують райони на правому та лівому берегах Дніпра, тож їх відсутність на лініях для городян – велика проблема. Пані Олена розповідає, останні дні для неї важко дістатися на роботу з житлового масиву Покровський. Лично мені 66-го дуже не вистачає, тому що він їхав по тому маршруту, на который вот отсюда, допустим, ни одна маршрутка больше не поедет. Это неправильно отменять. Какое-то хотя бы, если такая ситуация уже сложилась, то хотя бы какое-то минимальное количество транспорта должны оставлять на маршруте. Зменшується у Дніпрі і кількість транспортних засобів, що виходять на лінію. На деяких маршрутах працює лише 2-4 машини, а інтервал руху 30-40 хвилин. Головна причина – в автопідприємстві. Підприємств закінчується пальне, кажуть в департаменті транспорту. Їх щоденні збитки – сотні тисяч гривень. Зараз збитки підрахувати дуже важко. Якщо казати по автопідприємствам, всі з яких є приватними, то щоденно навіть при такому режимі руху зараз йде втрата близько 700-900 тисяч гривень щоденно. Зараз транспорт у Дніпрі працює в звичайному режимі. Проте за кілька днів громадським транспортом зможуть користуватися лише працівники спеціальних служб і тільки за перепустками. Сотрудникам критичної інфраструктури будуть видані спеціальні пропуска, які діють тільки при документі, удостоверяющому личність. Ці люди на безоплатній основі зможуть передвігатися по території міста Дніпр з використанням громадського транспорту. Лица, не имеющие этих специальных пропусков, в общественный транспорт допускаться не будут. К сожалению, эта ситуация вынужденная, и нами было принято такое решение с очень большим трудом, но в другой ситуации, каким образом решить эту проблематику, мы не видим. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесарь, Open News, телеканал «Відкритий». Податки і перевірки скасовуються. У період світової пандемії в Україні намагаються полегшити життя підприємців. Для цього навіть ухвалили закон про так звані податкові канікули. Один із пунктів документу – плата за землю. Її дозволено не нараховувати і не сплачувати до кінця квітня. Хто від цього виграє, а хто програє – далі в сюжеті. Від сплати за землю – звільнені. Через карантин українським підприємствам дозволено не нараховувати і не сплачувати за землю з 1 березня по 30 квітня поточного року. У Кам'янській міськраді переконані, ця законодавча норма ставить під загрозу зарплатню бюджетникам, матеріальні і соціальні виплати. Аби попередити бюджетний колапс, очільник Кам'янського Андрій Білоусов записав відеозвернення до керівництва держави. Налог на землю – це той налог, який 100% зачисляється в місцеві бюджети містів. Я розумію, коли освобождаються от уплаты налога на землю мелкий и средний бизнес. Но я не понимаю, почему освобождаются от налога на землю крупные промышленные предприятия, которые сейчас, слава богу, продолжают работать. За 2 месяца вот этих каникул мы недополучим 100 миллионов гривен.
Місцева влада направила до Києва численні офіційні запити і зустрілася віч-навіч з керівниками найбільших підприємств міста. Стояла зустріча з директорами крупних підприємств наших промислових, таких як ДМК, Азот, Юшков. В телефонній бесіді з іншими підприємствами ми спілкувалися. Але найголовніший питання – це те, що зв'язано з прийняттям закону і зміни податкових кодексів. Сумарно це порядок десь 120 мільйонів. Для міста це дуже велика, звісно, сума. Її неможливо, просто це огромна дірка в бюджеті. Через фінансові канікули у зоні ризику розрахунки за енергоносії, підтримка транспортної системи. І найголовніше – покупка медикаментів та впровадження протиепідемічних заходів. У той же час, за податковим кодексом, підприємства вправі не подавати уточнюючу податкову декларацію зі змінами податкових зобов'язань. Таким чином, необхідні кошти надійдуть в бюджет Кам'янського в повному обсязі. Я, чесно, попросив не використовувати правом подавати декларацію. Тобто, щоб вони, то, що вони подали до 20 февраля декларацію на год по платі за землю, де ежемесячно розписані платежі, все-таки не уменьшати платеж по землі. Тому що платеж по землі, він нікуди не розщепляється, це наше життєзабезпечення і розвиття міста. На ситуацію, яка поставила під загрозу наповнення місцевої скарбниці, керівники містоутворюючих підприємств відреагували. Але одностайної відповіді на пропозицію міської влади поки надали. Разом з тим, промислові гіганти Кам'янського виробництво не призупиняють. І ресурсами міста користуються, як і до карантину. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Одна біда на всіх. Спалах коронавірусної інфекції поширився вже майже на 200 країн світу. Занедужили майже 400 тисяч людей. Журналісти «Відкритого» поспілкувалися з громадянами з різних країн світу і дізналися, як вони живуть в умовах карантину. Франція, місто Мец. Країна ще в січні не була в зоні ризику. Але зараз, через поширення коронавірусної інфекції, вона на третьому найскладнішому рівні епідемічної загрози. Рішенням президента в країні запровадили жорсткий домашній карантин. У нас карантин уже протягом тижня. Такий дуже суворий, тому що нам заборонено виходити з хати, нам треба заповнити декларацію для того, щоб вийти за покупками або на роботу, або відвідати аптеку. Пробіжки навіть заборонені. От можна навколо будинку 500 метрів пробігати, а так далеко вже не можна. І також не можна ходити вдвох, збиратися, навіть сім'єю не можна вийти. За порушення режиму або вихід без декларації – штраф 300 євро. Документ людина або пише сама від руки, або роздруковує. Робиться кожного разу, коли потрібно вийти. Причину вказує обов'язково. Попри такі жорсткі умови, люди не панікують і згодні з рішенням влади. Ви знаєте, абсолютно всі сприймають нормально. Бачать, скільки кожен день передають, скільки у нас випадків, скільки смертей від коронавірусу. І люди погоджуються на все. Вони тихенько сидять. З вікна я не бачу жодної людини, жодної машини. Взагалі тиша і спокій. Президент США Дональд Трамп через коронавірус ще 20 березня оголосив країні надзвичайну ситуацію. Влада скасувала публічні заходи та закрила навчальні заклади. Проте в різних штатах поступово додаються нові обмеження. Зокрема, в Джорджії, місто Атланта, зараз закриваються ресторани та кафе. І це справжня проблема для американців, адже вони практично не готують вдома. Призупиняють роботу й інші компанії та банки. Я скажу то, як відбувається це тут. Люди доволі сильно панікують, так же само, як і в інших країнах. Більшість людей заходять в магазин і скуповують повністю все. Заходя в магазин, в першу чергу можна заметити, що всі полки, які були повні, вони зараз на полу пусті, деякі повністю пусті, просвічуються наскрізь. Та ж сама Америка, штат Колорадо. Проблеми аналогічні. Порожні полиці супермаркетів, зачинені магазини та мінімум людей на вулицях. Закуповується по повній, аби рідше виходити та менше контактувати з іншими мешканцями. Спочатку була така от невелика паніка, люди змітали овочі, консерви, якісь крупи, але це все поповнювалося одразу. Олена влаштовує для відкритого невеличку онлайн-екскурсію супермаркетом. Вже другий тиждень продовжується карантин у місті Колорадо Спрінг, що викликано коронавірусом. І я знову знаходжусь у магазині з мережі Target у відділі туалетного паперу. Як бачите, полиці пусті, але мені вдалося знайти ось таку останню упаковку туалетного паперу. Як бачите, яйця теж розкупили, немає зовсім ніяких. Ні дешевих, ні дорогих. У період коронавірусу досить популярним продуктом є цибуля. І як бачите, в середині дня вже майже пусті полиці.
Карантинні обмеження всюди різняться. Проте кілька правил однакові для громадян різних країн. Максимально скоротити особисті контакти та дотримуватися правил індивідуальної гігієни. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Більше не продають. У Дніпрі на вулиці Орловській демонтували чергову наливайку, у якій незаконно продавали спиртне. Серед покупців були не тільки дорослі, але й підлітки. З початку року за порушення правил благоустрою міська влада призупинила роботу 27 споруд, ще 4 – за незаконний продаж алкоголю неповнолітнім. Наливайки інспектори перевіряють щомісяця. За незаконний продаж спиртного підприємцям загрожує штраф – до 7 тисяч гривень. Порушення правил полягало у тому, що в цьому кіоску здійснювався продаж алкоголю неповнолітнім особам, а також продаж алкоголю після 10-ї години вечора. Всі порушення були зафіксовані адміністративними протоколами. Кицькін будиночок вже третій рік працює у Дніпрі. Двоповерховий притулок для пухнастиків збудували волонтери. Кошти на нього збирали в соціальних мережах. Зробили все, аби чотирилапим мешканцям було комфортно. Будиночок поділили на зони, розділивши хворих та здорових котиків. Але господарі-волонтери намагаються знайти усім підопічним. Як живуть колишні пухнасті без хатьки та чи багатьом вдається знайти новий дім, знають наші кореспонденти. 8-річний кіт Макдональдс у котячому будинку – особа привілейована. Мешкає на нижньому поверсі, вільно пересувається по території та приятелює з собаками. Це наш дворецький. Звати його Макдональдс. От він нас завжди всіх зустрічає. Зараз у котячому будиночку майже сотня тваринок. Цього рудого кличуть Дональд Трамп. Він прожив у притулку рік. Волонтери його підлікували та зробили необхідні щеплення. Він тут був в авторитеті. Але минулого тижня знайшов нову родину і переїхав. Правда, недалеко. Трамп залишився дніпрянином. Він дуже драчливий кот. Ось це задіра. Ініціатор всіх конфліктів тут, в кошкіному домі. Пощастило і цьому рудому. Господарі намагалися потопити 4 кошенят, але їхня воля до життя перемогла. Одна з них – Лана. Кицька втратила око. Втім, її грайливому характеру це не заважає. Мабуть, це і привабило її нових хазяїв. Тепер Лана – мешканка польського Кракова. Многі тут попали інвалідами, які не ходили задніми ножками. Ну, от МРЕ, наприклад, йде, прекрасно ходить. Тобто, ну, ми їх лечимо. Потім вже стерилізуємо, вакцинуємо, робимо всі тести необхідні і вже потім іщемо сім'ю. А це тюльпан. Він потрапив до котячого притулку, як і більшість пожильців, у жахливому стані. Але волонтери його виходили і знайшли родину. Тюльпан вже у Польщі і радіє життю разом з господарями. Спочатку року волонтери знайшли нові родини для півсотні своїх підопічних. Сімба – також один з таких щасливчиків. В новому домі вже кілька місяців. Його господарка Влада зізнається, не планувала брати ще одного кота. Вдома вже був улюбленець, але зараз не уявляє свого життя без Сімби. Рішення прийняли не ми, рішення, мабуть, прийняв він скоріше, тому що коли ми стали ходити в приют, він, ну, скажімо так, він, мабуть, нас вибрав. Він пішов і к мужу, і ко мені. Альона Вєтрова, Денис Вєтров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» та бережіть себе.